вашій увазі пропонується третя збірка серії «Бібліотека Університету України на роздоріжжі», випущена у світ 2015 року видавничо-друкарським комплексом університету. Книга продовжує тематику попередніх двох видань. У першому випуску «Українські реалії, негаразди, загрози, надії» автори у своїх публіцистичних творах порушують питання економічного, соціального і духовного розвитку незалежної України. Друга збірка, автором якої є Олександр Глушко, перед нами постає теж у вигляді публіцистичних творів. Автор у своїй книзі «Куди ти йдеш, Україно?» осмислює суспільно важливі процеси, що відбувалися в Україні в останні роки. Тут розкриваються характери людей, їхні вчинки за різних життєвих обставин. Третя ж збірка заглиблюється в актуальні проблеми сучасної української дійсності ще більше. У чотирьох розділах ми так само чітко бачимо тему розбіжності між Україною і Росією, економічні, геополітичні проблеми, які стосуються історичного і культурного рівнів. Але до цього ще додаються більш серйозні і болючі питання. Всенародний Майдан, анексія Криму, війна з Росією, яку, до речі, Росія навіть не визнає. Редакційна колегія усіх трьох збірок незмінна. Петро Таланчук, Валерій Бебек, Олександр Глушко, Олександр Горобець, Віталій Карпенко. На роздоріжжі книга, яка містить не просто твори відомих журналістів, письменників і науковців. Це книга, яка насамперед передає переживання, тривогу, занепокоєння через найактуальніші проблеми сучасності, а разом з тим надію і спроби знайти вихід із ситуації, що склалася. Україна вже обрала свій шлях, дорогу, якою хоче йти. Ми справді 23 роки стояли на роздоріжжі, і зараз український народ у кривавому протистоянні виборює своє майбутнє. І якраз у цій збірці яскраво і без перебільшень описується ставлення Росії до нас, до нашого бажання бути незалежною вільною країною. Тут йдеться про війну в цілому. Минуло вже більше року з тих пір, як наша країна вирішила заявити, що теж має право на свободу. І вже більше року вона доводиться цілому світу. Найактуальніше питання в цій збірці – як виграти війну? І чи можемо ми взагалі її виграти? Наполеон Бонапарт твердив, найгрізніша армія не зможе виграти війну проти цілого народу, який вирішив перемогти або вмерти. Тому у будь-якому випадку, який би кінець не був для нас, а для Росії він все одно не буде виграшним. Якось у наших хлопців, які пішли захищати свою батьківщину, спитали, де було страшніше, на Майдані чи на війні? На що вони відповіли? На Майдані було страшніше, бо хоч тут по нас стріляють, але ми можемо стріляти у відповідь. А на Майдані ми захищалися лише дерев'яними палицями і камінням проти озброєних до зубів правоохоронців. Душа складає зброю не. Збірка «На роздоріжжі» містить чотири розділи, у кожному з яких описано певний етап розвитку України, її проблеми, становлення країни як держави. Але усі ці розділи об'єднує спільна ідея. Пропоную їх стислий огляд.
Підсумовуючи все написане, хочу сказати, що ця книга справді розрахована на широкий загал. Я б навіть сказала, що її варто пропонувати у школах та уроках історії. Ця війна, яку ми зараз переживаємо, ніколи і нікому не забудеться. І кожен українець, який поважає себе, має знати цю історію. Наші діти, онуки, правнуки мають знати, що їхні батьки – герої, які ціною свого життя виборювали незалежність. Вони мають знати, з чого все почалося. Коли мирний народ просто захотів стати вільним і не підвладним будь-кому. Коли почав боротися за свою гідність. Коли не побоявся віддати своє майбутнє задля майбутнього своїх дітей. Як сказав Вольтер, свобода – це не те, що вам дали, це те, що вас не можна забрати.